Коли до нас прийшов ворог, Єгор добровільно пішов захищати батьківщину. Через цей вибір він втратив майже все. Дружину, дітей, здоров'я, а згодом і саму можливість захищати рідну землю. Ну, на самом деле, вопрос стоял так, если ты уедешь воевать, я разведусь. Я сказал, не вопрос. Ці фатальні слова від дружини Єгор почув у травні 2014-го, коли повідомив, що добровільно йде на війну. Із приходом руського миру Єгор з дружиною і малими дітьми терміново покинули Донецьк. Врешті осіли у Львові. Здавалося б, час будувати життя на новому місці. Утім, Єгор залишає сім'ю і йде в АТО. Бо переконаний, коли до твого дому приходить ворог, бездіяти не можна. Для мене ситуація однозначна. К тебе домой прийшли і знасилували твою жену. О чому говорити з цим чоловіком? Тобто його можна тільки вбити. Наприкінці серпня Єгор разом із батальйоном МВС «Дніпро-1» виходив із список і потрапив у засідку. Тоді він отримав численні поранення. Він змінив кілька госпіталів, переніс не одну операцію. І попри те, що був прикутий до інвалідного візка, найбільше хотів побачити кохану. Вона, типу, ти збираєшся приїхати? Я говорю, ну, да. Типу, ні, мені не треба тут, коротше. Щоб ти мені дітей тут розстраював, типу, на колясці. Ну, як би. Коли вперше почув про розлучення, Єгор не сприйняв ці слова серйозно. Але кохана була категорична, адже вважала, чоловік просто покинув її. На самом деле, я не считаю, что я бросил сім'ю на произвол судьбы. Да, я понимаю, жене было тяжело с двумя маленькими дітьми, но обеспечил им более-менее комфортное пребывание там. И пошел делать то, что считаю нужным. Поки Єгор намагався підвестися з інвалідного візка, отримав черговий удар. Із батальйону його тим часом просто видворили. Та навіть після цього пристосовуватися до мирного життя чоловік поки не поспішає. Почати бізнес, щоб потім його теж прийшли, забрали. Зачем? За даними психологів, до 80% ветеранів не хочуть займатися тим, що робили раніше. Адже навіть у мирному соціумі, подумки, вони все ще на війні. Я не знаю, готов ли я зараз поміняти це все. Ну, тобто, зробити вид, що оп, у нас нічого нет, все, у нас мир, і сказати, ну все, живемо мирною життю. Ну, як би, ніхто, я думаю, не може дати гарантії, що ця ракова опухоль не розросте. Сьогодні Єгор не облишив поїздки на фронт. Він знайшов для себе чи не другий сенс життя – волонтерство. Разом із бойовими товаришами продовжую їздити на передову, як волонтер та інструктор з виживання. В ближайшее время постараемся доставить вещи людям, которые в ней наиболее нуждаются, поближе туда, к зоне конфликта. Хоч Єгор не розірвав зв'язків із фронтом, все ж сподівається, що одного дня його сім'я обов'язково воз'єднається. А поки увесь вільний час присвячує своїй малечі. Психологи ж у таких ситуаціях радять і бійцям, і їх рідним намагатися знайти спільну мову. І головне – не ставити жодних ультиматумів. Почніть спілкуватися. Ну, по-любому як. Не закінчуйте спілкування на тому, що ой, все. Це дуже погана штука. Не ставте три крапки. Майте мужність звернутися до фахівця. Сімейний психолог, військовий психолог, кризовий психолог. Зверніться до інтернету, до друзів, до кого завгодно, але тільки не до пляшки. Хотілося б вірити, що буде все класно. Треба, ти станеш маленький. І зробимо все, щоб діти росли в мирі і щасті. І ніколи не відчували необхідності захищати те, що захищаємо ми. А? Давай п'ять. І раз. Оп.